Ти вмієш чаклувати? Я таким народився. Пригоди Мерліна. На тебе чекають великі вчинки, Мерлін. Сьогодні на «Ми Україна Плюс». Завжди більше магії. Прем'єра. Я прям сильно випадаю з картинки. Головна фішка цього розважального шоу. Можемо лягати спати. Це фішки. У вас не вийде це зробити за 12 років. Все, покер грати я не вмію. А ще дві зіркові команди. У мене є питання стосовно того, за яким саме принципом обирали людей для цього випуску. І нереально складні завдання. П'ять спроб. Я думаю, що на спині. Казино спритності та навичок. Шоу «Ставки». Головне – обрати людину, яка зможе це повторити. Сьогодні на «Ми Україна Плюс». Завжди більше азарту. Моя частина була розташована на висоті.